Не, в натуре типа. Давай с тобой типа не знал, что это. Обожайте, да что ничего. Да. Преследователь. Разбить или хватит, все. А ты вважай, бо він може реально вийти. Вдягай сюди. Машина виходь! Машина виходь, ти на мене їхав. Машина виходь! Опа, виходь машина. Ну, він якийсь київський, не? Нічого собі. Закінчив сюди? Прикинь, ну хоче звідти втікнути. Чого вони вікно не вивалять? Чи там не може бити? Там пойдемо з ним. Потім вони дозволяють поїхати, прикинь? Я не знаю. Красавчик. Це жопа. Це буде на варті.